В Єрусалимі вперше відбувся День моди. На подіумі представили вбрання для тих, кому суворий дрес-код не дозволяє оголювати шию чи носити короткі спідниці. Як в Ізраїлі руйнували стереотипи та робили моду доступною для всіх? Дивіться в нашому сюжеті. Стильно одягатися не завжди означає оголювати плечі чи коліна. Це довели дизайнери Ізраїлю. Уперше в історії в Єрусалимі відбувся так званий День скромної моди. Сукні, представлені на подіумі, не чорні і не довгі. Навпаки, яскраві і підкреслюють жіночність та скромність моделей. Ми вирішили влаштувати особливий день для релігійних жінок. Моделі носитимуть скромне вбрання, але на справжнісінькому модному шоу з червоною килимовою доріжкою і найкрасивішими сукнями в світі. На подіумі свої колекції продемонстрували 20 ізраїльських дизайнерів. Вони поставили собі за мету зруйнувати стереотипи, нібито релігійні ізраїльтянки мусять носити лише довгі темні плаття простого крою. Моделі дефілювали не лише у звичайному щоденному вбранні, а й у вечірніх та весільних сукнях. Те, що жінка релігійна, не означає, що вона не мусить цікавитися модою. Ми виконуємо дуже розумну і важливу роботу. Підлаштовуємо моду під певні релігійні канони. На показі зібралося безліч жінок, які через релігійні переконання досі не наважувалися носити одяг відомих дизайнерів. Кажуть, мода для них дуже важлива. Особливо вони зважають на сучасні тенденції тоді, коли збираються на побачення. Багато жінок часто дошивають чи навіть переробляють одяг відомих дизайнерів, щоб він більше пасував до жорсткого релігійного дрес-коду. Я думаю, що мода без перебільшення – надто важлива річ. Завдяки їй ми можемо вдягатися неоднаково і мати гарний вигляд. До того ж, це хороший спосіб самовираження. Дизайнери кажуть, релігійне середовище в Ізраїлі – це велика купівельна спроможність. І останнім часом ця сфера стала більш відкритою до нових тенденцій, в тому числі і модних. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер».